чудовий ранок, сонце світить, лунає пісня до небес, радіють всі, дорослі, діти, Христос воскрес, Христос воскрес. Який цей ранок урочистий, не стало смутку, смуток щез, і скрізь летить та славна вістка, Христос воскрес, Христос воскрес. Хай ця вістка скрізь лунає, заснулий світ зворушився весь. Хай людям всім розповідає, Христос воскрес, Христос воскрес. За смерть Христову, за спасіння, за те, що Він зійшов з небес. Хай в це свято воскресіння співають всі, Христос воскрес. Це весна, весняночка, вечерю вікно явила, віночка стоїть давно. З неї дня погожого сонце є з небес, щоб сказати кожному, що Христос воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, сяє сонечко з небес. Веселень в затемний ліс, Христос воістину воскрес. Прийшла весна, пора чудес, дзюрчити джерело, Христос воскрес. Світлісно в освіті немає словес, воістину Христос воскрес. Великий день, ясний Великодень на землі, багато радості і пісень приніс нам ясно на крилі. Діти веснянки хороводі, Христос воскрес, Христос воскрес. Сьогодні сонце не сходить, сяє з небес. На Великдень у селі, я чи дочки мої, в цей крісличочки ходять, що так боса плому дать. Тішуся маленька баска, тішуся і я, що несу її святити, що вона моя. Радість неба сяє в ляї, баска красна день вітає, радуйтеся щиро дині, Бог добра в цій родині. Бог дав радість нам з небес, Христос воскрес, Христос воскрес. Коли пітьма, здавалось, торжествує, бо вже до гробу й камінь привалили, і запечатали його могилу, коли здавалось, навіть Бог не чує, і годі сподіватися чудес, Христос воскрес. Коли зневіра душі обернула, бо на Голготі всі розбились мрії, лишився тільки відчай і плач Марії. І страх такий, що двері всі замкнули. Коли налинув погляд до небес, Христос воскрес. Усупереч злобі, людським законам, кривавій страті, смерті на хресті, який поставив крапку на житті, усупереч печаткам і заборонам, наперекір усьому морок скрес. Христос воскрес. Коли закінчиться війна, я хочу тату обійняти, сказати сонячні слова і провести його до хати. Ти наш герой, тепер щодня я буду дякувати Богу за мирне небо, за життя і хто здобув на перемогу. Воскресіння Христове, я вас щиро вітаю, жити в радості і любові, від душі бажаю. Запашною нехай буде Великодня Пасха, і до віку буде з вами світло Божа ласка. Хай Божа Матір вас охороняє, і Дух Святий любов посилає. Господь дарує ангела з небес, Христос воскрес, воістину воскрес! Я би хотів, як традиційно ми закінчили нашу божественну літургію гімном України. Україні,
батьку, чоловіку любим завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Я выспался.